вода видобувається зі 74 працюючих артезіанських свердловин з глибини від 40 до 200 метрів та подається споживачам насосними станціями першого, другого та третього підйому. На дві місто споживає понад 25 тисяч кубічних метрів питної води. Загальна протяжність водопровідної мережі складає 222,5 кілометрів та каналізаційної мережі 207,5 кілометрів. На підприємстві працює 364 особи, середня заробітна плата підприємства 4237 гривень. Станом на 1.11.2017 року підприємство забезпечує питною водою понад 27263 абонентів міста та близько 1354 підприємства, установ та організацій, серед яких лікарні, дитячі садочки, благоохорони, державної міської влади, ряд інших життєво важливих об'єктів міста. Крім того, підприємство забезпечує місто централізованим водовідведенням, яке полягає безперервно в очищенні стічних вод та інших вод, які підтрапляють до каналізаційної системи міста. Пріоритетним напрямком роботи підприємства є забезпечення цілодобово якісного водопостачання та водовідведення. Станом на 1.11.16 року цілодобове водопостачання в місті складало лише 35% від загальної кількості вулиць, що мають водопостачання в місті. Це 93 вулиці з 280 на схід. З період з 1.11.2016 по 1.11.2017 цілодобове водопостачання в місті вже складало 64% від загальної кількості вулиць, що мають водопостачання. Це 176 вулиць. Продовжується робота по зонуванню трьох водозаборів – Чинобієва, Севастопольський і Франкар, що дасть можливість забезпечити всі вулиці міста цілодобовим водопостачанням. Витрати енергії. В період з 1 листопада 2015 року по 31.10.16 року склали 10 700 000 кВт-годин на суму 21 444 000 гривень. В період з 1.11.16 року по 31.10.17 року 11 162 тисячі кВт-годин. В процентному відношенні ми бачимо, що розподівання електроенергії збільшилося на 4,14%, в грошовому вимірі 15,74%. Але ми бачимо, що є тенденція до зменшення споживання електроенергії. Тим самим, якщо в відсотковому відношенні порівняти кількість вулиць, які мали цілодобове постачання у 2016 році і 2017, ми бачимо, що практично електроенергія не збільшилася, а водопостачання майже в два рази зменшилося. Здійснено заміну насосного обладнання на станціях третього підйому. Це на Льва Толстого, Івана Франка, Молодіжна. На сучасне енергозберігаюче обладнання фірми ВІЛ на загальну суму 494 766 тисяч гривень. З них бюджетних коштів на 198 739 гривень і власних коштів 296 027 гривень. Власними силами проведено заміну водогону діаметром 100 на водозаборі Ключарки довжиною 200 погонних метрів. З перспективою збільшення зони водозабору Ключарки сума ремонтних робіт склала 80 тисяч гривень. Будівельний ремонт, ремонт такий, штукатурні роботи, зовнішні, внутрішні, заміна вікон, дверей, підлоги. Станції третього підйому, свердловини номер 1, номер 10, водозабору Кольчина, КНС, водозабору Чернишевського, КНС 4, КНС 5, КНС 6, КНС 7, адміністративного корпусу КОС за рахунок власних коштів. Заміна ділянок водопровідних мереж та водів загальною довжиною 981 метр. Усунення 504 штуки витоків на мережах водогону на загальну суму 667 тисяч. 702 гривні. Це все за власні кошти.